Це кадри поєдинку Чемпіонату Європи з тхеквондо. Збірної України призові місця здобули тільки два спортсмена, каже тренер Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Людвіг Пухальський. Збірної України взяли медаль тільки Хаптар Софія і Денис з Харкова. Підготовка до цих змагань почалася одразу після Чемпіонату України, каже Людвіг Пухальський. Чемпіонат України в нас пройшов в квітні, і від того часу ми готувалися до цих змагань. Це дуже відповідальні змагання. У нас було пару НТЗ, які проходили і в Харкові, і в Києві, і тут вдома ми тренувалися по 2-3 тренування на день для того, щоб підготуватися гарно до цього Чемпіонату Європи. У категорії Софії Хобцяр було 32 спортсменки. Хмельничанка провела 3 успішні поєдинки, поступившись лише у фіналі спортсменців Іспанії. Дуже багато емоцій. Ми хотіли, звичайно, золото. Трішки розстроїлась. Вітають всі. Кажуть, що я зірочка. Софія Хобцяр займається тхеквондо вже 10 років. Перше тренування і змагання провела в Хмельницькому, згадує дівчина. Подружка покликала, мені перший місяць не подобалось зовсім. Я плакала завжди на тренуваннях, а потім вже якось втягнулася в Хмельницькому. Я ж там билася своєю однокласницею, я її виграла. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.